Сашка. Да. Быстрее шел. Алло. Что с ним? Давай, я сейчас сразу спать, Сергей Сергеевич. Ну и что? Я ничего, просто пытаюсь. Без проблем, что с ним? У вас пытаюсь, может, у вас какие-то сразу проблемы, то есть вы трогались. Ну, ти чого ти махаєшся як фірмі одинаково? Ні, передбачено сказали махати, зустрігати, достаю, проявляю. Да? Ну, чого ж ні? Ой, блядь, так. Володя, а ну забери твого, блядь, уебанство звідси, блядь, 10 метрів до пішохідного переходу нема. Вже забери, бо я буду дзвонити зараз. Нахер той весовий комплекс звідси. Почекай, зараз. Стій! Давай, слухай, блядь, їду з Харкова. Играют там. Thank you.